Андрій, а ти шорти брав? Шорти.
Да, Йо. Да. Смысл не дает, чекай, не уже зимой. Давай. Тоха, той твій, блядь, Гріша не дає гроші до цей, за відправку. Так, каже, я не даю ніякі гроші. Кажи йому, бо ти не віддадуть. Але не віддає гроші, там мені від не віддає гроші. Ага, давай. Поправ шапку, подиві чуть вище. Шапку подними чуть вище. Спокійно. Пауза.
Легко одягає, треба мені тут потянути. Що там? Капець не біжить, допомагає. Хай десь снімок робив. Чекай, у нього ж там було половина, так? Прохолодне покласти і зафіксувати. І не болтає, то не буде. Чому, Ро? А чого не можеш?
Грай, грай, все, грай, Діма до кінця, Діма. Все, сей. Да. Порозробляй трошки рук, Кирилл. Сам не люблю. Команда близкий взяла блять. Давай, Тарик, давай. Центр. Как команда? Эти? Да мы тогда, когда с ними играли, меня убил. Кто-то убил. Они были на турнире. Андрюх, после Динамо Шахтера? На тренировке надо один день научить всех вязать шнурки. Не, вязать они умеют, затягивать не умеют. Нема силы затянуть. У меня тоже малый бледаш. Да, да. Тянути добре. Ножка не болтається. Андрій. Ножка не болтається. Ні. Затягну добре знизу до верху. Що? Зліво перев'яжи, отой перев'яжи. Але з поля відійди. Ще за лінію. Двоє вас там ззаді, аккурат. О, хорош. Андрій. Андрій від бровки відійде, сядь, бо зараз буде бігти за серце. Та з ким вони грають? Арсенал. Який? Дев'ятий. Дев'ятий восьмий. Пятый и восьмый, перемешку. Паша же туда! Давай,
Там рука! Швидше! Так! Да тут Андрюха, тут 2 метра. 3 метра, Андрей. Там... Дай, дай еще ему чуть-чуть. Спасибо. Вот Андрей. Здорово. Нормально.